Обласне телебачення Галичина, програма «Сьомий поверх». Ми продовжуємо, не зупиняємося. В нас в студії новий гість. Ми маємо біля нас такі прекрасні здобутки. Правильно, Мар'яна підібрала слово, застосувала. Андрій Данищук, голова Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів «Теквондо ІТФ». Ой, як це складно відбулось. Вітаємо вас, пане Андрію, в нашій студії. Також вас радий вітати. Сьогодні ми говоримо про молодих, успішних, які чогось досягають. Ви так впевнено, по-чоловічому прийшли і показали, чого досягли. Ну так давайте з цього і розпочнемо. Що це за нагороди? Ну так коротенько, це ті нагороди, які ми заробили, скажімо так, буквально нещодавно. Тому що насправді нагород у нас є дуже багато, наші спортсмени регулярно виступають на змаганнях всеукраїнського, міжнародного рівня, досягають високих результатів. Такий великий, найбільший кубок, самий красивий, це, напевно, найголовніший у нас за останні роки, тому що це за перемогу у матчевій зустрічі проти збірної команди Польщі. 5 на 5 наша команда змагалася, тайквондистів з України, і там було два наших прикарпатських тайквондиста, і цей кубок поїхав до Івано-Франківська. Це наша така основна. А другий кубок – це є третє місце на міжнародному турнірі «Дніпро Open 2019». Це міжнародний турнір, який проходив в місті Дніпро по тайквондо, і ми там зайняли, наша область, і ми, представники, зайняли третє місце. Якщо двоє з п'яти, то це майже половина збірників з Івано-Франківська. Як довго в Івано-Франківську взагалі існує тайквондо? Скільки шкіл, чи це ви єдина організація, чи як правильно сказати? Насправді, тайквондо зараз є декілька версій, так як і в багатьох видах спорту, так як і в боксі ми маємо таку ситуацію, у кікбоксингу є різні версії, так тайквондо так само. І хочеться сказати, що тайквондо у нас дуже сильно розвинуто, на дуже високому рівні в нашому місті, тому що спортсмени вже тренуються, ну якщо так взяти в середньому, на протязі 20 років. Тайквондо у нас вже є. Наш осередок, який я представляю, працює вже третій рік за версією тайквондо ІТФ. Нашу федерацію очолює син засновника тайквондо, грандмайстер Чой Джун Хва. Це є, можна сказати, легенда світового тайквондо. Цю людину в всьому світі приймають на найвищому рівні, тому що є інші версії, але в них інші, там, інші голови федерації. У нас, якби так скажемо, ми стараємося говорити, що це наша така... Ми продовжуємо ту справу батька, який започаткував цей вид спорту, і, власне, отакі у нас результати. Як, власне, ви потрапили в цей вид спорту? Скільки років вже в ньому, чи з дитинства, Плюс-мінус 11 років, десь так я серйозно вже почав займатися. Тато взяв за руку і каже, пішли. Тато взяв за руку і сказав, пішли. Отак це було. Дуже не хотів на початку. Дуже не хотів. Був період, що захопився. В 16 років був такий період, що сам хотів вже закинути тайквондо. Ну, я думаю, що так, як і у багатьох дітей, є такий переломний момент. А потім якось так це вже стало справою життя і пішло, і вже далі все. Власне, чому я про це питаюся? Дуже багато, мені здається, дітей, батьків беруть своїх дітей за руку і кажуть, пішли, бо треба займатися, бо треба розвиватися. Чи варто так робити? Обов'язково. Це дуже залежить від... Ну, якщо дитина не хоче, якщо дитина каже, тато, я хочу малювати. Наприклад. Ну, для мене, в моє розуміння, хлопець має займатися таким спортом, який відповідає хлопцю, а не малювання, не якісь там, не знаю, вишивання. Це дівчаця справа. Ви, мабуть, теж якийсь чемпіон світу, скажіть. Якщо так, то я навіть не буду перечитись. Чітко так. Тому 90% успіху дитини – це є, звичайно, батьки. Де батьки мають велику увагу дуже приділяти дитині, і тоді буде результат. Як ви займаєтеся з дорослими, а як ви займаєтеся з дітками, і чи багато дітей зараз займається тайквондо? В нашому осередку зараз налічує понад 200 людей, це офіційно зареєстровані, які остання атестація ми проводили. Зараз атестація – це у нас подія, коли діти здають на пояси, на кольорові пояси, йдуть, як то кажуть, шлях до чорного поясу. А ви володар чорного, скільки я пригадую? Так, ну чорний пояс також має декілька рівнів, там дани йдуть вже рівні, і воно так відрізняється, там вони по рівню, як до кого звертатися, є там перші, другі, треті дани, це є всього-навсього помічники інструктора, це не майстри ще тайквондо, потім іде четвертий, п'ятий, шостий, це інструктори, це люди, які вже там вчать, тренують, там, і так далі. І сьомий, восьмий, дев'ятий – це майстри вже тайквондо. Скільки в Україні є майстрів? Який у вас? У мене зараз на даний
момент я четвертий дан по тайквондо. Ну, це інструктор, це міжнародний інструктор. Щоб стати майстром, це треба на протязі 35-40 років займатися тайквондо, приблизно, в районі такому, щоб стати майстром високого рівня. В Україні є такі люди? В різних федераціях є. В нашій поки що немає. У нас поки що найвисокий у нас дан, який мається президент нашої федерації, Оніса Моргошія, п'ятий дан у нього зараз на даний момент. Тайквондо – це олімпійський вид спорту? Чи... Ні, це на превеликий жаль, не наша версія ІТФ, вона є не олімпійською, тому їх є декілька версій. А яка версія олімпійська? Версія ВТФ. ВТФ – це олімпійський вид спорту, там інакше зовсім правила, там інакше зовсім модель поєдинку. У нас модель поєдинку така, що в нас дозволені удари ногами, корпус, голова, і дозволені удари руками, корпус, в голову. В тайквондо ВТФ, олімпійська версія, в них ударів руками в голову немає взагалі. Тобто це заборонено. І тому це відрізняється, ці види спорту. Ну, напевно, через те, що в них контакт трошки менший, то і це і стало олімпійським видом спорту, тому що він рахується якби трошки менш травматичний, напевно. Тому... Ну, і для дітей це, напевно, доволі небезпечно. Якщо у вас є удари в голову, то треба якось... Ну, я до дітей, напевно, інший підхід. З якого віку? Ми, власне, питали. В тайквондо, як говорив засновник тайквондо генерал Чуй Хон Хі, можна займатися від 5 років до безкінечності. І ми, власне кажучи, цього підтримуємося, тому що ми є одною з тих версій у нас в Івано-Франківську, якою є дійсно діти у нас від 5 займаються, і самі старші спортсмени у нас 45-46 років. В такому районі займаються і показують хороші результати. І навіть нещодавно в Дніпрі був чемпіонат, і наш ветеран, 37 років, Василь Іванійчук, серед ветеранів здобув золото. Тобто людина вже сказала, можна сказати, старша, вже на що йому там займатися, що йому там треба. Він буквально цього року отримав чорний пояс, перший дан, і вже от має золоту медаль міжнародного турніру. Супер. Тобто можна в будь-якому віці розпочати, це не залежить взагалі від якихось таке фізичних. Таке в мене є гендерне питаннячко. Чи цікавий цей вид спорту дівчат? І наскільки безпечно їм ним займатися? Раніше дуже боялися давати дівчат на тайквондо. Думали, що там якісь такі страшні бої. Що там Насправді у нас в тайквондо є 4 розділи. І кожен може себе знайти. Тобто це не тільки поєдинок, спаринг, що там треба битися. У нас є розділ формальні вправи, де дітки показують просто техніку. Виходить один, другий спортсмен, один робить одну вправу, і другий робить теж вправу. І судді порівнюють, і оцінюють, визначають переможця. Є розділ спецтехніка, коли на певній висоті закріплена дошка, і спортсмени в висоту ногою мають стрибнути і дістати. Хто там, наскільки дошка відстрибне, більше балів, той перемагає. І є ще розділ силове розбивання. Четвертий розділ – це коли на місці є декілька пластикових дошок, щоб стандартизувати техніку, і вони розбивають ці дошки на силу, без стрибка. От, тобто кожен себе, в принципі, може знайти. І зараз вже так переважно вирівнялося. От 50 на 50 дівчата займаються і хлопці. У мене от навіть є школа, де от більше навіть дівчат займаються, ніж хлопці. А знаєте, чому я питаю? Вчора буквально один друг мені показував відео, як дівчинка, яка займається тайквондо, ну така так років під 20, використала свої знання і вміння не зовсім за призначенням. Вона там на пляжі хлопаку, який до неї приставав, просто з ноги вирубила. Бувають такі кумедні випадки, що дівчата трішечки зловживають цими вміннями. Коли маленькі, напевно, я думаю, всі зловживають цим трошки. А старші, коли вже великі, ми стараємося, у нас дуже чіткі принципи, це повага, самоволодіння. Тобто є 5 принципів тайквондо, і ми стараємося привчати дітей, щоб вони не перевищували ніколи, не переходили рамки, скажімо. Тому що чим вищий пояс дитини, тим більше відповідальність. Тим більше вже вимагати. Поки ваша версія не є олімпійською, але в вашій версії все одно є чемпіонати України, Європи, світу, так? Обов'язково. В Івано-Франківську є багато людей, які мають звання чемпіона світу, наприклад? Чи немає ще таких? Якщо взяти різні версії, то є. Звичайно, є. Наші поки що найвища медаль, от ми здобули 2 медалі на чемпіонаті Європи, золоті. Оце є найвище. Ми рухаємося туди, поки що фінансові можливості, вони не дозволяють нам вивозити ту кількість. Турніри є трошки недоступними, тому що от зараз проходив чемпіонат світу в Аргентині, це головна була подія у 2018 році. І ціна поїздки була 2,5 тисячі євро. Тобто з людини це є дуже проблематично вивезти людей. І така ситуація. Але ми стараємося вивозити, ми будемо дивитися, де по календарю буде найкраще, нам найоптимальніше. Я думаю, наші франківські спортсмени, вони завжди достойно показують нашу область, завжди дуже високий рівень у нас. Просто ще трошки підтягнутися, і в нас буде теж чемпіони світу. А як у нас загалом з базами, з фінансування і з фінансуванням, якщо б ви спробували порівняти Україну з іншими, ну, наприклад, європейськими країнами світу, то на якому ми десь місці?
В них всі спорти, в незалежності від того, чи це олімпійські, чи це не олімпійські, мають хороше фінансування від держави. Це дуже сильно йде. Вони чим ми, на жаль, не похвалимося теж? Вони дійсно дають дуже серйозно. Так, там також є така клубна система, де вони фактично, клуб сам на себе фактично працює і розвивається в певному напрямку до певної висоти. Ну, ми стараємося теж такого притримуватись цієї системи клубної, самі себе, а далі надіємося також на державу, але і на себе не треба забувати, ми і на себе ставимо велику відповідальність. Україна порівняно з іншими? Ми на дуже хорошому рівні. Дуже хорошому рівні. Ми коли виїжджаємо на будь-які змагання в ту же Італію, ми їхали, ну, дуже багато золотих завоювала наша команда, тобто дуже успішно виступає. Тобто люди навіть, в принципі, тхе-кво-до зародилося в Кореї, так? Так. Корейці, вони знають про Україну, вони кажуть, що це наше, це там де ми, але от Україна на хорошому рахунку на всі навіть був семінар. Ми його відвідали в Польщі. Проводив син засновника, грандмайстер Чо Джун Хуан, сам кореєць. І теж наші представники були тренери, спортсмени високих данів. Брали участь в цьому семінарі. Він зразу сказав, що українці дуже хороша техніка, дуже сильний дух у нас. Він це відзначив одразу. Тобто, ну, визнають нас. До речі, звернула увагу, що ви дуже часто берете участь в різних семінарах. Крім фізичної підготовки, я так розумію, що ще варто і розумітися трохи, що це вам дає? Тхе-кво-до є, щоб зрозуміти, є декілька розділів також, напрямки, де можна рухатися. Ну, основних можна виділити два. Перший розділ – це спорт. Це суто діти там мають медалі вигравати там побільше і так далі. А другий розділ – це розвиток технічний. Оце якраз є з атестації на пояси, коли діти здають на пояси. І дуже часто буває у спортсмена високий пояс, а медалі він там мало виграє, нічого не показує, рівня немає. А буває і навпаки. Та, говоріть мікрофон, бо щось ваш, каже мені звукорежисер, не працює. Скажіть, будь ласочка, до чого зараз ви готуєтеся? Бо ви, напевно, мені здається, постійно перебуваєте в такому напруженому стані підготовки, чи ні? У нас фактично триває основний такий період підготовки. Це і підготовки, і змагань напружених таких. Це з вересня по травень. Оце саме складне у нас період. Літо ми вже більше відпочиваємо. Зараз ми готуємося. Найближча подія – це є табір виїзний у Рохті. Ми будемо відпочивати з дітьми. Сподіваємося, наберемося сил на Новий рік. Ну, цього ми вважаємо. Тхе-кво-до росте популярність серед івано-франківців. Відчуваєте, що, наприклад, коли ви тільки відкрилися, заснували тут осередок, була одна кількість спортсменів, і навіть люди, які просто питаються, а що це, ми би хотіли. Тобто не тільки ті, які приходять, а ті, які би навіть теоретично їм цікаво в принципі взагалі. Дуже зростає кількість. Остання атестація в нас була в травні, підсумкова. У нас було біля 100 чоловік, брали участь на кольорові пояси. Ну, я думаю, наступний рік вже прибавиться, тому що переважно до кінця року, там, якщо з вересня по травень, у нас сезон, спадає кількість, тому що там діти трошки перестають там ходити. А в загальному високі результати, показники кількості, тобто хороші. Чого бажаєте людям, які хочуть зайнятися цією справою? Бути впевненими в собі, вірити в себе. В тхе-кво-до є такий принцип, що цілеспрямованість. Тобто, якщо є ця цілеспрямованість у людей, я думаю, можна досягати будь-яких цілей. І ми цього притримуємося, цього всім бажаю. І приходити на тренування, напевно, і головне займатися, а куди воно виліться, мабуть, Бог покаже. Дякуємо, дуже було приємно познайомитись, дуже приємно було почути про вас, про ваш досвід. Він дійсно успішним. Бажаємо, як то кажуть, тримати форму і нових перемог. Далі в нашому ефірі реклама, не пропустіть, ми продовжуємо.